нужно четко понимать, кто главная скрипка, кто не дал развернуть, свернуть процесс и перевернуть его в пользу российской пропаганды или вообще выставить дело по-другому. Это сама Надежда Савченко. Это нужно признавать. Это вы, адвокаты, которые смело защищаете. Это тоже правда. Это Вера Савченко, ее сестра, которая пробивается на каждое заседание. Это нельзя недооценивать. И это недооценили в том числе и российские спецслужбы, и те преступники, которые помогали выкрадать из нашей территории Надежду Савченко. Это первое. Далее. Что стосується специфики спецслужб и, например, в чем злочинна перевага, например, ФСБ, яке, особливо в 2014 році, як діяло в нашей с вами рідній країні. В 2013 році, в кінці 2013 року, Янукович і вся його кліка, Якименко включно, запустили в Україну декілька разів декілька груп ФСБ. Це громадяни вже знають, наші. Друге, вони не просто так приїздили. Були дні, тижні, коли вони заходили в приміщення самого СБУ, отримали всі бази даних, в тому числі Карпюка, Берези, Наливайченка, всіх, хто був згоден або не згоден з режимом. Не буду ображати інших. Я народним депутатам, до речі, деяким пересилав, коли був на посаді, все, що нам вдалося потім познаходити, коли працювали злочинно. Але ж отримали, що таке отримати бази даних? Це приватні телефони, це домашні адреси, це пересування, це родичі. І саме цей масив матеріалів є можливим і застосовувався, і застосовується російськими спецслужбами для пасток, для дискредитації, для заманювання, для викрадення. І тому так важко нам захищатися і захищати наших громадян.